Більше десятка важливих питань винесли на розгляд міських обранців. В стінах Ужгородської міської ради відбулося чергове сесійне засідання. Серед питань порядку денного – зміни до бюджету, в рамках яких виділили 600 тисяч на програму безпеки міста та кошти для ремонту міської лікарні. На протокольне доручення бюджетної комісії повторно виноситься питання про виділення на програму безпеки міста 600 тисяч. Минулого і сесії 600 тисяч критичними було знято, і в нас залишку є субвенція 10 мільйонів з державного бюджету на капітальний ремонт відділення Ужгородської лікарні. Є пропозиція залишки субвенції направити головному розпоряднику для подальшого фінансування. Міські обранці підтримали рішення для допомоги ЗСУ. Відтак погодили придбання військових облігацій на суму до 100 мільйонів гривень з міського бюджету. Проведуть процедуру відбору одного з державних банків, який і проводитиме закупівлю. Ухвалили також програму профілактики злочинності в громаді та створили парк перемоги. Ми говоримо про всю територію парку. Це поряд з 12-15 школою, поряд з спорткомплексом «Юність», це ми його в Ужгороді так називали «Кирпичка», це ми сьогодні вже дали йому назву офіційну, це парк «Перемога». Це є рекреаційна зона, на якій можна будувати виключно рекреаційні об'єкти, це спортивного, культурного призначення. Це будемо вже зараз готувати проєкт для того, щоб можна було цей об'єкт розвивати. Депутати не підтримали рішення про надання дозволу на приватизацію будівлі на вулиці Миколи Гоголя. За архівною довідкою, це приміщення належало колись греко-католицькій громаді. Відтак міський голова Богдан Андрієв доручив опрацювати питання та передати приміщення релігійній громаді. Надіюся, з Божою допомогою ми будемо думати про розвиток дійсно нашого міста. З нашої сторони духовна, молитовна підтримка. Я надіюся на ту співпрацю, що якомога скоріше цей будинок буде нам повернений, щоб ми могли продовжувати свою соціальну працю. Серед питань – зміна назви навчального закладу. Відтак депутати проголосували за перейменування Ужгородської музичної школи імені Петра Чайковського номер 1 на Ужгородську музичну школу номер 1 за зверненням трудового колективу.